хоч цей буслік догоняй. Сьома, буслік, хопіть вам бігати туди-сюди. Ой, ось гарези. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Ну, як пройшов у вас день сьогодні? Чи шмат поспіли зробити? Що цікавого бачили? Більше, я не можу більше. Ну, добре, відпочивай. А де ваше привітання? Ми ж з тобою, Полінка, бачилися сьогодні і віталися. А з глядачами? Ой, пробачте, сябри, і привітання. Добрий вечір усім. Ми не зауважили, що передача вже почалася. Тому що з нашим годинником нешто не тоє. А що з ним не тоє? Ягоні стрелки, Полінка, так хутко бягуть, як ніколи раніше. Ага, ми ледь поспіли зробити усе, що запланували на сьогодні. А ви по плані сьогоднішній день проводили? Я думаю, інакше нельга. Каб усе поспіть, план необхідний. Так Нестор сказав. Правильно сказав. А бігали туди-сюди по покої, ви так само по плані? Конечно, это была запланованная вечерняя пробежка. Зрозуміло. Ну а что еще вы поспели зробить? Ой, шмат чего поспели, только стомилися вельми. Ах, это тому, что мы ранее планом не корысталися. Прозвучаемся, все будет добро. Ага, Полинка, давай ты поспробуешь по нашим планам жить. А, ну не ведаю, а можно поглядеть на этот ваш план? Я думаю, можно, вось он. Так, цікаво. 7:00 – подъем, так. Зарадка, прибирання ложка, прогляд добра ранка, так. Сняданок. І усе робиться одночасово. Як гэта? Ой, інакше не виходить. Бо часу не хапає. Ой, ні, я стільки справ одночасово зробити не можу. О, потренируйся, зможеш. Буслік так само так думав спочатку. А потім Тьома мене поганяв, і я змог. І тобі я допомогу, Полінка. Головне – почати. Так. А чому у вашому плані на обід тільки 5 хвилин відведено? Ну, розумію, що мало, але інакше не отримлюється. Чому? Бо коли більше за 5 хвилин їсти, так остатнє ми зробити не поспеємо. Що остатнє? А ти почитай, почитай. Почитай. Ну, добре. Фігурне катання, бадмінтон, басейн, гурток малювання. Ди мені по тижні не хапіло б на всі ці справи. А ми за один день під моїм пільним керівництвом ще поспіли. А я ще і паштовку святошну фешцин підписали. Ой, я ж хутко день народження. А ось гэта молодці, що пам'ятаєте. Ось, глядіть. Так, гляджу, гляджу. Гляджу і одразу зауважаю помилку. Yeah. А ось тут, замість феєчка, ви написали філічка. Ой, філічка, це ж собака, ведуча програми «Доброї ночі». Йон самий. Ну і що? Ми некілька літр переплутали, ну з ким не буває. Завтра нову поштовку напишемо. Полінка, ти з нами? Ні, сябри мої, я не з вами. Чому? Ти що, не хочеш усюди поспівати? Хочу, але я ще я хочу. От пригожості, яка вокруг нас, асолоду отримлювати. Розтлумач. Ви скажіть, чи бачили ви сьогодні веселку після дождика? Що була веселка? Уявіть собі, таке диво нам сьогодні природа подарувала. Ух ти, а ми з Тьомом так спішалися усюди поспіти, що на небо ні в одного разу і не поглядели. А ті чули ви, як дождик співав? Співав? Хіба дождик може співати? Відомо, тільки треба вміти слухати його пісні. І ти слухала? Ага, слухала. І так мені його співи сподобалися, що я навіть невеличкий оповід почала писати про дождик. Почитаєш? Ну добре, слухайте. Починається він так. Люди, дожик говорить вам привітання. Так чому ж ви сховалися під парасоном? Зрозуміло, чому? Ніхто ж промокнуть не хоче. А дожику кривдно. Він так старається умити доми і вулиці, наталіть рослини. А його пісні амаль ніхто не чує. Значить, дожик – це так само пригожость. Відомо, пригожость усюди вокруг нас. Тільки треба вміти її бачити і чути. Ти хочеш сказати, що ми, коли спішаємося шмат зробити, інший раз пригожості не зауважаємо? Менавіто так. Лятім некуди, лятім. Хочеться зробити болі, поспіть усюди. А саме головне, махчимо, і не бачимо за спішки. Як же план? Нестор сказав. Відомо, Тьома, складати план можна і навіть потрібно.
І режим дня усім допомагає. Тільки давайте інший раз не бояться збавити хуткість. Каб полюбуватися веселкой чи послухати пісню дожика. Молодчина буслішек, давайте зауважати пригожость вокруг нас і самі її створать. Ну що, ми план на наш завтрашній день перепишем. І болі не будем так спішатися усюди поспіть. Не будем і постараємося отримлювати асолоду від пригожості вокруг. Дякую тобі, Полинка. Я рада, сябри мої, що ви все правильно зрозуміли. Ну, а тепер... Мультфильм! Глядім, сябри мої. І після доброго мультфільму усім маленьким треба що? Зубки чистить, лапки тварки мить. Батько цілувати і у ложечки кластися. Доброї ночі, сябри мої, і усім пригожих-пригожих снов. Чайня, ты за...